Годуйте гаманці. Уже наступного місяця за енергоносії доведеться викласти вдвічі більше. Регулятор змінив тариф та скасував пільги. Кого очікує неприємний сюрприз у платіжках та чи варто українцям сподіватися на зниження цін на електрику, розбирався Олександр Васильченко. Леонід разом із дружиною виховує шістьох прийомних дітей. Раніше за електрику платили за пільговим тарифом для будинків сімейного типу 90 копійок за кіловат. Тепер доведеться викласти майже вдвічі більше. Найбільший рахунок, який я бачив, до речі, в мене їх два, один з Київської області. Родина витрачає 9-11 тисяч кіловат щомісяця на опалення, освітлення в опалюваний період. Раніше це було десь біля 8 тисяч гривень. А щомісяця, а зараз цей рахунок буде подвоєний на 80% більше, тобто десь приблизно 17 тисяч за місяць. Пільгами на електроенергію раніше користувалася ціла низка споживачів. Це багатодітні і прийомні сім'ї, мешканці негазифікованих квартир і міст супутників атомних електростанцій. Для останніх взагалі діяв тариф 63 копійки. А звичайні споживачі мали перші дешеві 100 кВт. Та наприкінці минулого року в уряді пільги скасували. Тепер усі платитимуть гривню 68, а людей навіть не попередили. Такі рішення, принаймні, попереджують і ухвалюють за 3 місяці, до 4 місяці, більше навіть. Тобто, щоб споживач, по-перше, міг і морально підготуватися, а морально означає те, що людина переглядає свій обсяг споживання електроенергії. У Міненергетики кажуть, пільги скасували через зростання транспортного тарифу на електроенергію. Минулого року він становив 1 гривню 2 копійки. З 1 січня цей складник зріс до 1 гривня 52 копійки. Що це означає? Це означає, що, власне, таку суму коштів необхідно витратити для того, аби 1 кВт електричної енергії донести до кінцевого споживача. Цілком очевидно, що за таких обставин оплата 90 копійок, вона не покриває навіть половини вартості транспорту. За низька ціна і самої електрики, кажуть чиновники. Приміром, заборгованість основного продавця електроенергії в Україні держпідприємства «Енергоринок» тільки за минулий рік становить більше, ніж мільярд доларів. Платіжка побутового споживача виростає на 78 гривень в місяць. Ось. Тобто для ринку ця ситуація вже покращить, але не рішучим чином. А от для мешканців негазифікованих будинків, які опалювали квартири електрикою, суми зростуть у десятки разів. Якщо раніше електричне опалення квартири площею 50 квадратів коштувало близько 1000 гривень, тепер майже 2. А таких абонентів в Україні понад 600 тисяч. В уряді обіцяють людям компенсації. Ми працюємо над механізмом компенсації тих пільг, які я тільки що озвучив, були відмінені з 1 січня цього року, для того, аби їх в повному обсязі компенсувати по першому кварталу цього року. Значить, єдине виключення буде складати оцей останній згадуваний мною коефіцієнт 0,7. Значить, для населення, яке мешкає в 30-кілометровій зоні атомних електричних станцій. Новорічне подорожчання не останнє, застерігають фахівці. Ціна на електроенергію для населення має становити десь приблизно уже в 2021 році, десь приблизно мінімум 2 гривні 20 копійок. Тобто до такої ціни, я думаю, ми побачимо підвищення в 2021 році. А далі цей тариф буде становити десь в коридорі 2 гривні 70 копійок, 3 гривні. А поки що радять користуватися дво- або тризонним лічильником. Олександр Васильченко, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер».